Коли ми знову і знову бачимо приклади жахливих жорстокостей, воєнних злочинів, масових вбивств, геноциду, завжди постає питання, як це взагалі стало можливим? Як це можливо в нашому цивілізованому 21 столітті, в епоху штучного інтелекту, прогресу і високих технологій? Ще недавно здавалося, що всі ці історичні жахи вже позаду. Напевно, так само думали покоління наших дідусів-бабусь, у чиї життя вривалися війни, обстріли, евакуації у їхньому цивілізованому 20 столітті. І друге питання – як вони, ті, хто це творять, виявилися здатні на таку жорстокість? Що з ними не так? Чи люди вони взагалі? І що ця жорстокість говорить про природу людини? Відповідь на це питання шукала соціальна психологія після кривавої Другої світової війни і трагедії Холокосту. Можна сказати, це було головне питання – на що здатна людина? І чому і як люди доходять до масового насильства по відношенню до тих, з ким ще недавно мирно жили поруч? Чи то сусіди по під'їзду, чи то сусідні народи? Не відповівши на це запитання, складно було б зрозуміти, як нам усім жити разом далі. Перше, що спадає на думку, що на таку жорстокість здатні тільки маніяки, нелюді, орки, що це психічне відхилення і патологія. Наприклад, під час Другої світової війни пропаганда союзників зображувала нацистських лідерів зловісними, демонічними, безумними, а під час повоєнних трибуналів намагалися знайти підтвердження цієї ідеї про нацистських безумців. Підсудних вивчали психологи і психіатри, проводили дослідження і тести, включно з тестами Роршаха, намагаючись зрозуміти, що ж із ними не так. Коли під час трибуналу наклав на себе руки один з нацистів Роберт Лей, під час розтину в його мозку було виявлено пошкодження лобової частки. Можливо, в цьому вся справа? У них щось із мізками? Водночас Теодор Адорно і група психологів створили теорію авторитарної особистості і шкалу фашизму F-шкалу. Учені вважали, що винні дитячі травми. Вони роблять деяких людей агресивними, цинічними, садистами, схильними підкоряти і підкорятися. Цим можна було пояснити вчинки верхівки злочинних режимів, їхніх ідеологів. Але коли вчиняються військові злочини під час війни або геноцид, то в цьому бере участь велика кількість людей з різним типом особистості, по-різному вихованих. Більшість з них не проявляють себе як психопати чи садисти до війни, а після неї спокійно повертаються до звичайного життя. Інші вчені шукали пояснення в тому, як на людей впливає колектив. З часів, коли Густав Ле Бон написав «Психологію натовпу», вважалось, що група – це протилежність розумної особистості. Ставши натовпом, люди втрачають індивідуальні відмінності, заражаються емоціями одне одного, стають тривожними і піддаються навіюванню. Для Фрейда натовп майже завжди під владою несвідомого. Такий натовп легко переходить у режим лінчування. Як саме група впливає на наші рішення, з'ясовували в класичних експериментах психології. У дослідженні конформізму учасників просили порівняти довжини ліній, і вони погоджувалися з думкою більшості, навіть коли знали, що ті помиляються. Іти проти більшості завжди важко і вимагає багато сил. А експеримент Мілгрема показав, як легко можна змусити людей завдавати болю іншим. У цьому не дуже етичному експерименті учасники грали роль вчителя та учня. І вчитель бив струмом учня, коли той помилявся з відповіддю. Причому вчителі продовжували карати учнів, не зважаючи на їхні скарги та крики. Просто тому, що так сказав експериментатор. Принаймні, такою є офіційна версія. Більш детально про експеримент Мілгрема дивіться окремо відео. Усі ці експерименти привели до пояснення, що винні в жорстокості не люди, а ситуація, в яку їх поставили, що більшість людей не може чинити опір, а діятиме так, як їм скажуть, як диктує ситуація. І це називається ситуаціонізм. Доведений до крайності, такий підхід багато разів використовувався для виправдання злочинів. Я опинився в такій ситуації. Будь-хто на моєму місці робив би так само. Винна пропаганда і промивання мізків. Нас так вчили, я просто виконував накази, тощо. Колись вчені вели суперечки, що більше впливає на нашу поведінку. Те, що в нас у голові, чи те, в якій ситуації ми опинилися. Те, як на нас впливають оточуючі. Але зараз така суперечка вважається неактуальною. Це все одно, що сперечатися, що важливіше – природа чи виховання. Простої відповіді немає. Важливо і те, і інше. Особистість і ситуація взаємно впливають одна на одну. Жорстка ситуація, життєві обставини не тільки змушують робити те,
що раніше не могли собі уявити, а й змінюють думки людей. Наприклад, якщо когось змушують стати співучасником злочину, він починає шукати цьому пояснення, щоб вигородити себе, і вдається до віктимблеймінгу, тобто звинувачує жертву самі винні. Але люди схильні бачити себе жертвою ситуацій і забувають, що вони не тільки реагують на ситуації, а й створюють їх. Крім того, багато ситуацій люди самі конструюють у своїй голові. Наприклад, як в експерименті Мілгрема. Люди подумки поставили себе в ситуацію, де була потрібна покора експериментатору. Але ту саму ситуацію можна сприймати й по-іншому. Якщо первинне для нас усе-таки не бити людей струмом. Нині існують складні моделі, що пояснюють, як люди стають здатні на вчинення воєнних злочинів і геноциду. У цих моделях враховані і фактори особистості, і фактори ситуації. Наприклад, модель Джеймса Уоллера, автора книжки «Стати злом, як звичайні люди вчиняють геноцид і масові вбивства». Тут є вплив на рівні суспільства. Уоллер назвав це «тінь предків», тобто наскільки в суспільстві поширена ксенофобія, уявлення про свою велич, недовіра і презирство до інших народів, а також вплив культурних травм, наприклад, через розпад імперії. Соціальний психолог Рой Баумістер вивчив залежність між агресивною поведінкою і самооцінкою. Його висновок – агресивно поводяться люди з високою самооцінкою. Це проявляється на будь-якому рівні насильства – від конфліктів у дитячій пісочниці до війни між країнами. Найбільше з агресією пов'язаний нарцисизм, як окремих людей, так і нарцисизм на рівні націй. Його розуміють як завищену самооцінку, уявлення про власну велич. Агресію викликає реальна або уявна загроза цій величі. Інша група чинників – ті, що впливають на ідентичність людини. Серед них найважливіші – уявлення про те, хто і що впливає на наше життя. Те, що психологи називають локус контролю. Люди, які вірять у вплив зовнішніх чинників, долі, удачі чи невдачі вищих сил, такі люди легше виконують накази. Це пов'язано зі сприйняттям влади і свого місця в ієрархії. І закладається таке сприйняття з дитинства. Наприклад, можна згадати традицію німецьких казок, де головна мораль полягала в тому, що непослух веде до страшних наслідків. Третя група чинників – це вплив групи. Тут і конформізм, підпорядкування думці групи, будь як усі і не виділяйся. І ритуальні дії, розчинення своєї індивідуальності в групі для військових або парамілітарних організацій. Це можуть бути шикування, переклички, паради, безглузді фізичні вправи. Важливу роль відіграє дифузія відповідальності, коли вона ділиться на всіх. Якщо масові злочини відбуваються з розподілом праці, ніхто не відчуває винним себе особисто. Тому в суді лунають виправдання «особисто я нікого не вбивав», «я тільки був водієм», ну і так далі. Остання група чинників – це ставлення до жертв. Уоллер назвав це «соціальна смерть жертв». Тут все, що дозволяє злочинцям психологічно віддалитися від жертв, щоб полегшити собі завдання. В їхніх очах жертви вже померли. Залишилося лише спустити курок. Давно доведено, що люди схильні ділити всіх на своїх і чужих. Далі починається поляризація і перебільшення відмінностей між своїми і чужими. Пропаганда цим активно користується. Будь-яка відмінність штучно роздувається. Під час конфлікту масло у вогонь підливає дегуманізація. Ворогів порівнюють з тваринами, паразитами, монстрами, хворобами. Для військових злочинців їхні жертви уже ніби не справжні люди, тому на них не поширюються закони і правила моралі. Віктимблеймінг або звинувачення жертв – ще один спосіб виправдовувати свої злочини. Це пов'язано з психологічним спотворенням, нашою схильністю вірити в справедливий світ, де всі нібито отримують по заслугах. Людям спокійніше думати, що жертви чимось заслужили свої страждання. Наприклад, коли після звільнення концтаборів у 1945 році, щоб показати злочини режиму, туди приводили німецьких громадян, один з них, шокований виглядом в'язнів, сказав, які жахливі злочини вони вчинили, щоб заслужити таке покарання. Важливо пам'ятати, що всі ці моделі та чинники вивчають зовсім не для того, щоб виправдати злочинців. Розуміти, що може вплинути на поведінку, ще не означає її пробачити. Тут висновок такий самий, як і в темі зі свободою волі. Особистість людини, її характер і те, як вона формувалася, важке дитинство, дерев'яні іграшки – все це не знімає відповідальності за вчинки. Так само, як не знімає відповідальності ситуація, в якій вона опинилася.
навіть коли здається, що ситуація не залишає вибору. Як писав Еріх Фром, людина схильна і до добра, і до зла. Якщо обидві схильності ще перебувають у рівновазі, вона вільна обирати. Коли закінчується ця свобода вибору? На думку Фрома, коли серце людини озлобилося до такої міри, що її схильності більше не врівноважені, свобода вибору зникає. До того, що серце озлобилося і людина стала на бік зла, завжди призводять ланцюг маленьких рішень. Пам'ятати про важливість цих маленьких рішень у житті, про наше спотворення, тренувати навички критичного мислення. Можливо, тоді залишається надія, що прикладів масової жорстокості в майбутньому стане менше.